Удосконалити спільну роботу, збільшити пропускну спроможність на вантажних пунктах пропуску Закарпаття. Основні завдання пілотного проєкту, який запускають українські митники та прикордонники разом із країнами-сусідками – Угорщиною та Словаччиною. Домовилися в першу чергу пропускати мінімальну кількість транспортних засобів вантажних – це 175 одиниць в кожну робочу зміну 12 годин. От також у нас відбулася певна дискусія щодо пропуску автобусів пасажирських та легкових транспортних засобів. Домовилися протягом лютого місяця провести пілотний проект з нашими колегами угорськими, і за результатами цього пілотного проекту прийняті відповідне рішення. Одним із шляхів вирішення питання безперебійної роботи пунктів пропуску, кажуть, є належна взаємодія митних та прикордонних служб обох країн. Зокрема, допоможе у роботі система раннього повідомлення про виникнення надзвичайних ситуацій на кордоні, яка успішно використовується на українсько-польському кордоні із серпня. З польськими колегами в нас ця робота розпочата у 2022 році. З серпня місяця в нас запроваджено пілотний проєкт щодо мінімальної кількості транспортних засобів, які мають бути пропущені. Чому ми вибрали саме спочатку польську сторону? Найбільша кількість міжнародних автомобільних пунктів пропуску саме знаходиться на українсько-польському кордоні. Всі нас взяти на себе зобов'язання, які ми взяли щодо кількості транспортних засобів, які мають бути пропущені в одну робочу зміну, виконуються і польською, і українською сторонами. Зараз відбудеться 23 січня попередня нарада з польськими нашими колегами, де ми вже навіть можемо підняти певну планку щодо мінімальної кількості транспортних засобів безпосередньо в пункті пропуску Ягодин і, можливо, підняти кількість. Закриті порти, припинення функціонування пунктів пропуску на східному та північному кордоні країни, військова агресія Росії значно вплинула на ситуацію на західних кордонах України. Черги вантажівок збільшилися і на Закарпатті. Тут основними форпостами є автомобільний пункт пропуску Чоп-Захонь та Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Згідно домовленостей, вкладання додаткових інвестицій чи зусиль для збільшення прохідної спроможності необхідності немає. Звичайно, працюємо ми в синхроні, і тому затримок з боку наших двох відомств немає. І, звичайно, домовляючись до наших колег, ми між собою вже домовилися і давно опрацювали певні статистичні можливості. Ми максимально задіяні до пропускних операцій, тому додати щось в тих межах, що ми запропонували нашим колегам, ми можемо виконати без додаткових зусиль. Колегам із сусідніх країн запропонували поставити за мету встановити певну кількість автотранспорту, який обидві сторони зобов'язуються приймати упродовж доби. Зокрема, на КПП «Тиса» ця цифра складає 175 вантажівок на зміну. Попередньо пілотний проєкт триватиме впродовж лютого цього року. За результатами проєкту, у травні сторонами планується підписання на постійній основі меморандуму про затвердження системи раннього повідомлення про виникнення надзвичайних ситуацій на українсько-словацькому кордоні.